Хочу запросити активних суб'єктів господарювання, які дійсно працюють на формування позитивного іміджу нашого міста, які, незважаючи на всі складнощі фінансово-економічного стану нашої країни, продовжують розвивати свій бізнес, відкривати нові об'єкти, створювати нові робочі місця. До участі у конкурсі рейтингу, він вже традиційний, ми вже будемо в 8-й раз проводити його, підводити підсумки на урочистостях до Дня підприємця. Це свято відзначається, відповідно до указу президента України, кожної першої неділі вересня місяця. І до 15 липня Управління розвитку підприємництва приймає пропозиції стосовно учасників цього конкурсу рейтингу. Ми вже звернулись і до виконкомів районних у місті рад, і до всіх контролюючих служб, центру зайнятості, пенсійного фонду, структурних підрозділів виконкому Криворізької міської ради, щоб вони надали за своїми галузевими напрямками пропозиції для участі суб'єктів господарювання у цьому конкурсі. Для того, щоб стати учасником конкурсу, необхідно заповнити анкету. Всі дані стосуються підсумків роботи за 2014 рік. Зразок цієї анкети розміщено на сайті виконкому Криворізької міської ради у розділі «Підприємництво». Необхідно заповнити лише цю анкету, причому і самостійно, як самовисуванці, це все допустимо. У нас були неодноразово такі факти, коли суб'єкт господарювання сам виявляє бажання прийняти участь і надає нам безпосередньо в управління свої анкетні дані, тобто заповнену анкету. Обговорення всіх пропозицій, які надійшли, ми будемо здійснювати на засіданні міської координаційної ради з питань розвитку підприємництва, яка відбудеться наприкінці липня. Тобто до 15 липня чекаємо на ваші пропозиції.